нашій країні і взагалі в цілому світі дуже актуальне це запилення. Жмелів Копір застосовує понад 100 країнах світу. От, а якщо брати рослини, то понад 170 рослин запилюються джмелями. І джмелями. А чому джмелі? Джмелі, по-перше, вони по своїй біології дуже тяжкі, і вони роблять рухи вібраційні такі. А якщо вібрації допомагають, виходить, пилку осипатися. А ще один нюанс є в цьому, чому джміль. Він завдяки цій вібрації ще викликає ультразвук. І цей ультразвук, він теж допомагає осипатися пилку з рослини. І таким чином джміль переносить з одної рослини на другу рослину пилок. Ще переваги джміля, що джміль може працювати в дуже сурову погоду, почати працювати плюс 8-10 градусів на вулиці, вітер, дощ, він вже починає працювати. Бджілка в цей час ще спить, вона ще не активна, а джміль вже починає працювати. Ще переваги джміль. Літає на досі короткі розстояння, десь, якщо ефективний виліт, то десь 100-150 метрів. Він дуже класно працює. А взагалі в нього радіус обліта десь 400 метрів. Він далі не літає, от, в цьому ще перевага. Ще джмелі, вони поодинокі працюють. Тобто, якщо бджілка працює, вилітає троль, і всі летять там за 2-3 кілометра, шукають їх, де збирають. А джміль він так не працює, він поодиноко працює, і завдяки цьому ще дуже ефективно виходить запилення. В одному вулику десь 95-97% робочих особин, все інше – це джмелі, які обслуговують взагалі цей вулик. Як працює джміль? Джміль, він, коли починає працювати, спершу виходить розвідник, розвідує ситуацію, потім, після того, як всі адаптовані вже в вулику, починають працювати оці робочі особини. Джміль спочатку, коли вилітає і летить прямо, а потім повертається на точку виліта і повертається зігзагом. При цьому, ще раз, я потім повернусь, при цьому він за день десь до 1000-1500 вилітав робить і запилює десь приблизно 350 квитків він точно запилює, приблизно до 100, від 100 до 300 тисяч точно квитків він запилює за час своєї роботи. І так кожен джміль. Тобто один вулик здатен, якщо це брати томат і там, наприклад, пів гектара, да, там взяти скляної теплиці чи плівкової будь-якої, то один вулик його десь за 2-3 дня першу китицю повністю запилить. В Україні застосовуємо три типи вуликів. Це Natupol Smart, Natupol Standard та Triple. Є в них ще Natupol XL і бустери. Natupol XL і бустер ми рідко застосовуємо. Бустер тільки відкритий ґрунт, якщо там є сонячник чи щось таке на польових культурах влітку.
А Excel ми застосовуємо на світокультурі в скляних теплицях, де дуже багато цвіту на томатах і де дуже активне цвітіння. Вигляд має як звичайний стандарт, але в ньому десь 100-120 особин працюючих джмелів, а зі старту там 100 особин працюючих джмелів. Тому XL, він, ну, його ми не завозимо, нема потреби в ньому. Саме поширене це от нечупов, звичайний нечупов. В ньому десь приблизно від 50 до 80 особин джмелів. З них, як я вже казав, 95% працюючих, і 5% це молодий приплод, матка і черв'єць. Загалом в ньому може бути десь 80 особин джмелів. Він розташовується на площі десь 2000 квадратних метрів, може трохи більше. От, в теплиці, якщо брати томат чи, ну, будь-які культури, приблизно повинно бути десь до 35 від квіточків на метр квадратний, тоді буде ефективне запилення і цьому вулику буде вистачати їжі. Якщо їжі не буде вистачати і він вже всю теплицю опрацює, він може вилітати за периметр на вулицю, але все одно він буде повертатися до себе в вулик, тому що всередині є матка, приплод, і пріоритет буде, якщо, припустимо, в теплиці є їжа, да, там, і на вулиці є їжа, пріоритет завжди буде віддаватися тому, що є в теплиці. Да, після купівлі 8-12 тижнів – це ефективний період праці вулика, ну, але не всіх, якщо брати Нечупов Смарт і XL. Це 8-12 тижнів. А якщо брати це Смарт, ну, зараз я про нього розповім. Якщо брати Triple Booster, то там зовсім інший період. Triple він може працювати десь 8 тижнів, бо там 3 родини всередині, але вони різного віку. А якщо брати Booster, це такий подвійний вулик, він для полів спеціально зроблений, то він може працювати десь, ну, 2-3 тижні, але в період активного цвітіння. Там дуже розігнані особини. Смарт – це дуже розповсюджений тип вулика, зараз та й раніше теж. Він працює на площі десь до 1000 квадратних метрів, і на квадратний метр повинно бути менш ніж 25 квіточків на квадратний метр. Його можна застосовувати в плівкових теплицях на маленьких площадях. 5 сотих, там максимум 10 сотих можна його застосовувати. Всередині десь максимум до 40 особин теж є матка, і цей вулик теж працює 8-12 тижнів. Також можна його застосувати на культурах, де не дуже багато цвіту. Чи повільно цвітіння йде.
то теж можна цей вулик застосовувати. В ньому десь 350-400 особин в середньому. Він також працює десь 8-12 тижнів, в ньому три родини. Вони, якщо брати по віку, вони різновікові. Тобто є молодший, середній і старший. І вони по-різному працюють. Тобто, якщо цвітіння затягується, да, там, то це дуже круто. Джмелі не відпрацюють своє, тобто період... Підстраховують. Так, да, підстраховують. Тобто, життєвий цикл в них трохи більше, виходить, ніж там у бустерів. Це дуже добре. От. Цей вулик, він захищений від дощу, від вітру, але не захищений від сонця. Тобто його треба десь, якщо сад, то десь під кущі, під дерева десь ставити, щоб захистити його від сонця, щоб не перегріти. А так його можна застосовувати на вулиці. До речі, в квітні, на початку квітня його вже купували на запилення черешні та ожини. Саме головне, чого джмелі, а не бджоли, через те, що, наприклад, поставили бджоли і джмелі поруч. Джмелі будуть опиляти це все в цьому районі. Да? А, наприклад, бджоли? якщо десь побачили за 2,5 кілометри, почули медонос якийсь, вони просто з цієї ділянки зриваються і всі летять туди. Якщо брати по нормах на сад чи можна на поля, да, там, виставляти на суницю, то стандартна норма, яку ми пропонуємо, це 3 вулика на гектар. Але якщо інтенсивне цвітіння, то треба додавати ще один для більш ефективного запилення. Якщо культура молода, сад молодий, да, там, чи плантація молода, то можна почати там, з одного вулика на гектар, потім збільшувати. Ділянку там, припустимо, є гектар, да? Там, якщо він дуже молодий, то на пів гектара треба один вулик поставити, але десь всередині цієї карти. Да, якщо брати, припустимо, там, плантацію, там, лохини, там, 4-річний чи 5-річний, да, там вже плодоношення, то тоді можна виставляти 3-5 вуликів. А, ну, якщо брати нашу практику, то ми тут, якщо не ізольована зона, то ми виставляємо десь 2. Якщо ізольована, то виставляємо більше, бо нема там комах якісь там, бджіл. От. І там дуже легко брати, там, припустимо, якщо вже інтенсивно цвітучий там сад чи поле, то просто можна брати там на 4 частини це поле поділити. І на кожну частину можна там вулик чи на 2 частини один вулик поставити. Тобто, ну, це дуже нескладно, і вони будуть все одно працювати і будуть доставати до будь-якої точки. Тобто, якщо є десь там до 200 метрів, там інтенсивно, да, там цвіте, то вони опрацюють це, а потім далі повертають. В усіх вуликах, не тільки в Тріполі, а й в Смарті, в Стандарті, крім бустера, є сироп, і є, коли ми веземо, ще бувають транспортні там брусочки такі, це було. Сироп у них завжди є, сироп – це углеводне живлення, тобто сироп вони використовують для годування маленьких особин, по-перше. По-друге, його використовують, от коли жарко, вони використовують для охолодження, тобто вони всередині літають та розбризгують сироп на приплод.
таким чином вони охолоджують. А додатково заганяють повітря всередину ще з вулиці, щоб охолоджувати. Обов'язково повинен бути відкритим завжди, тому що зовсім інший вид там їжі. Да? А від того, що сироп закроєте, ну, вони літати не будуть. Це інша якась причина, бо мені дуже багато таких питань задавали. Чому джміль? Коли холодно він літає, коли дощ, коли вітер, бджолу здуває, джміль летить. Чому джміль? Через те, що коли цвіточок закритий, джміль прилетів, отак розкрив і заліз туди. Да, пчела просто туди не доступиться. Саме головне – це перші оці цвіти, які треба опилити. Це... Ну, плюс відстань. І плюс відстань. Якщо брати підсолошник, да, то чого треба використовувати джмеля? Через те, що він не дає переопилення. Поля поруч знаходяться, да? Один гібрид, другий, особливо коли насіневий підсолошник вирощують, виходить, йде ізоляція повна. Бджола полетіла в одне поле, в інше – перезапилення. Якщо поставити джмеля, він летить просто нікуди не летить. Всередині поля знаходиться. І там зовсім інші сімечки, ну, зовсім другої якості сімейної матеріалу. Джміль, він не переборливий в їжі. Тобто йому, якщо є там томат, припустимо, і є рапс дуже там близько, да, то він буде на томаті, йому байдуже буде цей рапс. А якщо брати бджілку, то рапс смачніше, тому що на рапсі є нектар. А на томаті нема нектару. Потім, ну, на всіх культурах, де немає нектару, бджілка буде працювати погано, а джміль буде працювати усюди. Тобто немає різниці, чи є нектар, чи не. Ну, для джмелів краще, коли є пилок. А пилок є на всіх рослинах. Люди, виробники теж прийшли до того, що навіть в теплицях в ранній час, коли починається оборот, краще застосовувати джмелів, ніж бджілку. Бо бджілка не завжди літає, а там постійно потрібно, щоб працювали, щоб огірок був якісним, щоб він був запилений. От, я, далі, як встановити тріпу? Як я вже вказав, треба затіняти десь під кущ. Якщо брати оце поле томата, бачите, в полі. Тут просто зробили такий, як короб, і просто туди тріпу поклали. Зверху просто зробили якесь накриття, але люди іноді заморачуються отаким чином. Да, я завжди кажу, просто візьміть 4 бруска і зверху натягніть садову сітку і все. Нічого не потрібно. І на якийсь ящик його покладити, там 10-15 см від землі. І все. Можна, якщо є там мурахи, то ножки цього ящика обмазати вокруг солідолом для того, щоб мурахи не лізли. Мурахи – це конкуренти. Вони поїдають їжу, да, сіропчик. Потім джмелі становяться роздратовані. Вони весь свій потенціал застосовують тоді на боротьбу з цими мурав'ями. Як перенести тріпл на нове місце? А це стосується не тільки тріпла. В мене іноді питають, як перенести з теплиці в теплицю, але я не раджу переносити з теплиці в теплицю, тому що може бути просадка в запиленні. А якщо брати тріпл, то припустимо, у нас є клієнт, він дуже великий, вони застосовують тріпл спочатку на черешні, а потім на лохвину переносять. Коли на черешні тріпл відпрацював, вони його закривають десь на вечір.
за 2 години до заходу сонця вони закривають, збирають, потім перевозять на інше місце. Можна в той же день, можна на наступний день перевезти, але треба, щоб вони в цьому новому місці були закриті десь ну, 1,5-2 години для того, щоб вони адаптувались до повітря поруч. Коли вони адаптуються, їх можна тоді випускати. Тобто переносити вулики можна, треба переносити. Але дуже важливо оце от 1,5-2 години почекати. Якщо ви перенесли і відкрили, то джмелі, де б вони не знаходились, да, там вони будуть повертатися туди, де вони запомнили, що їх будинок стояв. І потім знову прийдеться вулик туди тягнути, зібрати їх. Зібрати там і знов потім на новому місці чекати, де відкривати. Головне, що ще треба? Треба дивитися, щоб була сумісна хімія. Якщо застосовують клієнти ваших джмелів, то треба питати, що застосовувалось до того, як вони хочуть виставляти джмелів, і що вони потім будуть застосовувати. Це обов'язково, тому що якщо вони застосовували хімію, яку не можна застосовувати, тобто не рекомендовано, да, там, то джмелі просто не будуть працювати. Якщо вони в теплицях чи в відкритому ґрунті все одно будуть застосовувати хімію, яку не можна, яка не сумісна, то джмелі теж не будуть працювати. Вони просто можуть жити всередині вулика, можуть десь літати, але на квітку не будуть сідати. Тобто запилювати не будуть. Є додаток, він в Play Market є, є в App Store, називається Side Effects Guide. Це додаток, створений копіртом. В цьому додатку можна дивитися взагалі, які ентомофаги, з якою хімією можна застосовувати. Тобто забиваєш там, припустимо, там джмелі там Bombus terrestris, і це назва там продукта, чи його латинська назва, а є поряд там назва хімпрепарата, чи десь ДВХ, да, там діюча речовина, да. І потім дивишся, там обираєш, якщо, і там є в цьому додатку конкретно, вони пишуть там, коли можна застосовувати, чи не можна, не можна застосовувати, на який час, тобто там все, все можна подивитися.